Доброго дня всім. Нарешті я сюди доїхав, ще поки трохи так нерівно дихаю. Ну, нерівно в смислі, що напружено. Напружено. Ага, працює. Довго і довго. Взагалі так, в зв'язку з запізненням, можу компенсувати любим чином. Можу навпаки відпрацювати це. Довше розказувати, можу навпаки скоротити доповідь, щоб зберегти час. Які побажання? Добре, добре. Ні, в такому разі, бо я просто якось хотів би оцінити, скільки часу це все треба. Тут говорили про науку, що таке наука, і так, елементарні часточки. Не знаю, можливо, в залі є люди, які там чули про якийсь там... Да, це є такий класний серіал «Теорія великого вибуху», і там є акторка, ну, людина, яка хоче бути акторкою, каже, що це дуже знаменитий бозон, вона його знає. От вона, бо це дуже, він був багато раз в телевізорі, і він дуже знаменитий. Бозон Хіггса, так, найбільш, мабуть, відома зараз частинка через те, що найбільш... Ну, бо медіа стали найпотужніші, це активно обговорюють. Ну, а крім того, вона нам коштувала майже 20 мільярдів доларів, через те, ви розумієте, це маємо розуміти, що для того, щоб підтвердити його існування, треба побудувати великий адронний колайдер, декілька детектуючих таких великих систем на ньому, і потім заплатити людям, які на ньому працюють і обробляють інформацію, яка там є. Це одна електроенергія, я вам скажу, там коштує дуже немало. Якби включити живлення великого адронного колайдера від міста Женеви, під яким він знаходиться, то Женева потухла, це не сумніваєтесь, абсолютно. Він споживає більше, ніж Женева. Тобто це дуже недешеве задоволення, але воно того варте, повірте мені. Але я хотів сказати про те, що є в нас дуже великі святочі науки, які себе такими вважають, які кажуть, що навіть духовність, вона матеріальна. І що носіїв духовності треба шукати серед найдрібніших часточок каонів. Ні, не, прибачте, то були не каони, то були лептони. Лептонів, так, да, от переназвав, вибачте, це сьогодні, ми сьогоднішні мені вилізли. Так от я вам скажу, що це абсолютно ахінея, звичайно. Дуже сумно, що в нас такі люди мають високі посади, пишуть дисертації, мають нахабство себе називати вченими. Через те, що це бред. Ну... Лайливі слова, так? Не можна такого допускати. Але люди допускають, я не знаю, в психології, думаю, теж повинен працювати науковий метод. А науковий метод – це в першу чергу перевіряємость. Тобто, якщо ви щось стверджуєте, то хтось інший, незалежно від вас, може це перевірити. От ви пояснили, що там вибігли, за ріг подивились, сказали, там поїзд стоїть за будинком. Потім ви відійшли, не вказуєте, не вказуєте ні в кого в гіпноз, а хтось інший, будь-хто вийшов, може побачити, да, він там є, можна піти помацати руками, він є. Так от про лептони, як носії духовності, звичайно, нічого сказати не можна. Це просто плід фантазії і все. Але при цьому ці люди фінансуються. Бо вони пов'язані родинними вузами, такими тісними, і з членами уряду, і ну, там є свої історії, ну взагалі це довше. Так, але повернемося до каонів. Взагалі, я дивився програму, і програма, вона повністю біологічна. Тобто, фізична лекція сьогодні одна моя. І от скажіть мені, хто взагалі любить фізику і цікавиться фізикою? Крім біології. Ні, я так розумію, що всі люблять біологію. Хто прийшли сюди, всі люблять біологію. Просто, ну, я не знаю... У мене є шанс зацікавити. Так я дуже хочу вас зацікавити, що це, по-перше, а, надзвичайно цікава, б, надзвичайно красива наука. Хоча, правда, вона не можна сказати, що вона примітивна. Точніше, точно можна сказати, що вона зовсім не примітивна. І той, хто не дружить з математикою, категорично не може туди йти. Ну, категорично, розумієте? Ну, психологію теж сумніваюся, що можна йти тому, хто не дружить з математикою. Бо математика – це абсолютний фундамент логіки. Але хтось у нас чогось пропагує думку про те, що можна бути там філологічно обдарованим, при цьому бути абсолютно нульом в математиці. Якщо ти нуль в математиці, ти в усьому нуль. Ну, але від нуля можна відскочити по-різному, розумієте? Можна там бути трошки більше за нуля, можна набагато більше за нуль. Так от для того, щоб добре вчити фізику, треба бути набагато більше за нуль в математиці.
Так, це, тобто будемо надіятися, що я попробую всім всіх зацікавити. Значить, от я відразу ж... Ага, так не працює, це тільки тут, так? Да. От дивіться, відразу. От перше, що я вставив, це... Дуже відому табличку, яку зараз всюди вставляють. Саме цікаве те, що бозона Хіггса тут нема, він сюди не вклеюється. Да? Він окремий. Оце одної частинки, якої тут нема, це саме бозона Хіггса. Бо він такий, він трошки особнячком стоїть. Але, в принципі, зараз фізики переконані в тому, що з надзвичайно високою точністю весь наш світ описується оцим набором частинок. Ми всі складаємося з цього. Нічого іншого нема в світі. Розумієте? Нічого. Ні. Є ознаки, що щось іще є. От, може, хто чув, темна матерія. Ми ще поки не знаємо, що воно таке. А? От, ми не знаємо. Але темна матерія проявляється тільки і виключно в астрономічних масштабах. Поки ви не почали оперувати об'єктами масштабу галактики, вам темна матерія зовсім не треба. Вона у вас ніяк не впливає. Ніяк, абсолютно. Ні, вона якось там впливає, але це, знаєте, це одна мільярдна частинка. Тобто, ну, абсолютно можна знехтувати. А те, що на нас справді впливає, повністю вміщається в оці, скільки там, 6, 12, 16 частинок, плюс бозон Хіггса. Всі ми якимось чином з них складаємося, з усіх. Причому серед них теж є більш важливі, є менш важливі, точніше, вони важливі порівну всі. Але в нашому особистому житті насправді дуже важливі. От я вам скажу, оці два кварки, да? Оцей фотон і оцей електрон. От наш світ, який нас оточує, він складається повністю з них. От я трошки забіжу вперед, да? От назад. Да? А як тут назад? Ага, окей. От дивіться, видимий нам світ, він повністю складається протонів, електронів, нейтронів. Ну, і фотони, бо це світло. От якби не було фотонів, ми б вас один одного не бачили отут, от, не бачили б ми. Мало того, ми б навіть купи не тримались. Бо протони і нейтрони складають ядра разом, і от їх разом тримає ядерна взаємодія. Така от, значить, повернемося до того, що було перед цим. Дивіться, у нас тут є дві дуже різні, великі, два великих розділи. Ага, отут. Дивіться, оцей квадрат, такі от 6 кварків і 6 лептонів. Це те, що є матерією. От з чого складається матерія. А оці частинки, вони забезпечують, що ця матерія, що ці 12 між собою можуть якось взаємодіяти. Через те, що це нам так здається, що взяв, підійшов один другого під. Штовхнув, да? Отак штовхнув. Можемо взяти лобами стукнутися. Ці частинки, щоб ви розуміли, вони точкові, вони не мають розміру. Чотири лобами вони стукнутися не можуть, бо в них розміру нема. Вони для того, щоб могли між собою якось там стукнутися, вони мусять, один має випромінити одну з оцих частинок, а другий має її поглинути. От завжди обмін інформацією контактний. Як колись в давнину, коли не було радіо, інтернету, для того, щоб передати інформацію, треба було послати гінця кудись. Єдиний шлях. Насправді вся матерія може взаємодіяти тільки і виключно контактно. Потім його можна в певних наближеннях описувати, що існують поля, але поля або там бар'єри які-небудь, це все-таки... Вони складаються з чогось, що дрібніше. Просто його дуже багато, його можна розглядати ніби як неперервно. Але воно з того, що дрібніше, все-таки з точкового чогось складається. Так, і це загальна така картинка, до чого ми зараз дійшли, і я трошки забіжу вперед. Це я забіг вперед, щоб розуміти, що ми до цього прийшли. І це модна зараз така теорія,
До речі, часто густо не серед фізиків, бо фізики, по секрету вам скажу, в масі своїй часто густо страшенно незадоволені, наскільки вона хороша. Бо нема чого далі робити, так здається. Ну, все зрозуміло. Ні, ну, в подробиць можна багато колупати, і там є в чому риться ще багато і багато і багато і багато. Ну, але це так, як у археологів. Одне місто відкрили, друге місто відкрили. От розкриваємо, розриваємо, кажемо, що тут була така кераміка, сяка кераміка, але зрозуміємо, що була кераміка. Розумієте, от суть приблизно зрозуміла. От те саме тут. Вона настільки добре все описує, називають її стандартною моделлю, що, ну, аж трохи неприємно. Бо, ну, їй-богу, от... Навіть одна з причин, чого будували великий адронний колайдер, бо ждали, що полізуть якісь неузгодженості. От ми переступимо новим бар'єр енергії, заліземо в невідому нам область, ну і полізуть якісь неузгодженості. Ніфіга не полізло, розумієте? Найшли Хіггса там, де передбачали. Точно є. Гад. Сидить там, де треба. Ні, а нічого другого не знайшли. Тобто, багато хто балакає про те, що великий успіх великого адронного колайдера, що він підтвердив правильність теорії. Так, да, це правда, це його успіх. Але при цьому менше кажуть про те, що він не підтвердив купу інших теорій. Тобто він зробив одне відкриття і зробив купу з інших закриттів. Він закрив купу теорій, які там щось передбачали, а не знайшлось. І повернусь до наукового методу. Справжня наука завжди піддається перевірці. Тобто ви собі якось, за якоюсь там теорією побачили, повертаючись до того поїзда за углом. Да? Ви собі вимислили, що там стоїть прекрасний паровоз із прекрасними вагонами. Він багато що може. Прекрасний. Да? Але потім вийшли, виглянули, його нема. Пішли, руками помацали, нема. От махаєте руками, його нема. Все, нема. От приблизно така зараз сама історія. Тобто це або далі треба йти шукати. Наймовірніше воно таке є. Через те, що, ну, з певних міркувань красоти і симетрії дуже важливо, ну, є аргументи за те, що повинно бути щось іще. Ну, знову ж таки, є певні неузгодженості, але вони тільки виключно космологічного масштабу. Тільки темна енергія, темна матерія і ще там певні такі речі, але вони всі проявляються в космологічному, ну, за невеличкими винятками, які можна по-різному крутити. А ті, які справді тут не передбачені, це тільки, ну, так, не буду казати абсолютно категорично, може, я щось не знаю. Але з того, що я знаю, то от сюди не влазить тільки темна енергія, темна матерія. А вони проявляються тільки між галактиками і між скупченнями галактик. Тепер повернемося до того, що в назві теми. В назві теми каони. Це один з невеличких етапів. Я вам хочу розказати про каони, про надзвичайно, з моєї точки зору, красиві ефекти, які були одним з етапів, який нас привів до цієї картинки, впевненості в тому, що справедлива стандартна модель і все інше. Буде трохи формул. Я пам'ятаю, що переді мною колись перший раз, коли мене попросили, я попробував читати наукову популярну лекцію, мені сказали, тільки не подумай писати якісь гамільтоніани. Не дай Бог. Ну, гамільтоніанів нема, але все одно без формул не зміг обійтись. Отже, далі. От дивіться, почнемо історично, що взагалі, що таке елементарна частинка, кого першого назвали? Знаєте, першою елементарною частинкою по факту був електрон. Коли зрозуміли, що є таке, що можна витворити з атома, атом же ж, ви ж пам'ятаєте, це по-грецьки неподільний, що його щось найменше, з чого не можна нічого видерти, да? А потім виявилося, що з нього можна видерти електрон. Але на початку, до речі, про сенс науки, коли відкрили цей електрон, то Томсон, який його відкрив, казав, безполезна річ, отака цікавостка, ми відкрили така штука, але безсенс абсолютний. Не, що воно, може, бути людям треба. Ну, але от відкрили, цікаво появилось таке, да, от приблизно так. Ну, потім так швидко почало розвиватися, і от дійшли до тої картинки, що я казав, що
весь видимий світ складається з електронів, які крутяться навколо ядер. Ядра складаються з протонів, нейтронів, і між ними бігають фотони. Ну, і в тому числі фотони, так, взагалі кажучи, приймають участь в тому, щоб електрони не тікали від ядер. І щоб атоми між собою... Весь навколишній нам світ, от крім гравітації, яка нас тримає на Землі, все повністю керується електромагнітною взаємодією. Це все електрика і магнетизм. Оце, от, це все... Це очевидно, але те, що ви тримаєтесь купи і не розлітаєте завдяки електрики і магнетизму, це може не так очевидно, але це правда. Молекули, атоми в молекулі тримаються завдяки електриці і магнетизму, це електромагнітна взаємодія. Дві молекули разом тримаються, утримують, це електромагнітна взаємодія. І далі, що я хотів сказати, ще одне, завжди, майже завжди показую цю картинку, що велике за одне... Таке от є неточність в цьому, що російською мовою заблуждення, що часто густо малюють у нас атом от так от, що типу є там ядро, а навколо десь там літають, крутяться електрони, як планети навколо Сонця. Це неправда. Набагато чесніше намалювати його от так от, що це, взагалі кажучи, якась така хмарка. От той електрон не рухається по орбіті, він так... Займає всю просто весь простір, який йому виділений. От він то невеличкий, але він займає його весь. А десь там всередині, дико, в глибині, знаходиться ядро, в якому вся маса атома. Електрони – це одна двох, а одна або одна чотирьохтисячна частина маси атома. Вони майже нічого не важать. Через те атом – це велика пустота. Вся маса тут. А навколо електрона. Але він займає її. І от, власне, він розпихається. Так. Це так такий вступ до мікросвіту, про який ми далі все не... Ну, тут розказав, що ядра складаються з протонів і нейтронів, що вони бувають маленькі, бувають великі. Це найменше, то великі. І там, дійсно, воно, чим більше їх укладеш, тим краще. Але тепер повернемося до чого. Що ж таке саме елементарна частинка? Що назвати елементарною частинкою? Назва елементарна частинка виникла після того, як зрозуміли, що атом подільний. Що не може бути. Значить, щось треба придумати, як, що, з чого складається атом. Ну, сказали, що хай буде елементарна частинка. Ну, щось елементарне. Да? Але, забігаючи наперед, зразу скажу, що дуже швидко виявили, що ті, кого назвали елементарними відразу, наприклад, протон, да? Це найпростіше ядро. Ядро атома водню складається з одного протона. Да? А потім всі інші ядра складаються з тих самих протонів, ну і з добавками ще якихось там... нейтронів. Частинка похожа на протон. Але, забігаючи вперед, скажу, що потім виявилося, що і протони не елементарні. Протони і нейтрони теж із чогось складаються меншого. От в даний момент ми віримо в те, ми знаємо, що найдрібніше, що ми знаємо, це кварки і лептони. От електрон – це лептон, це два типи частинок. Матерія складається з двох типів – кварків і лептонів. І наскільки ми знаємо, зараз вони справді точкові. Ми не можемо виміряти їх розмір. Бо розмір протона ми можемо виміряти. Ми знаємо, який розмір протона. Він приблизно там в 100 тисяч разів менший за розмір атома. Ну, але це число. Це 100 тисяч разів. Да, це маленьке. Але це число. Його можна поміряти. І тоді, от, що залишається питанням, що віднести до елементарних частинок. Якщо говорити про такі от так, справді елементарні частинки, з чого все складається, то я їх показав на початку. Але історично те, що назвали елементарними частинками, ну то треба було придумати, що відносить, коли їх, особливо коли виявилося, що те, що відразу назвали елементарними частинками, типу електрона, протона, нейтрона, потім відкрили античастинки, до електрона це позитрон, і потім там антипротон, антинейтрон, з'явились певні мезони, от зараз про них буду розказувати. І... А потім виявилося, що їх починає бути десятки, потім сотні. І всі розуміють, що елементарних частинок не може бути сотні. Але історично склалося їх, що їх називають елементарними, то, ну, давайте
визначимо, що відноситься до тих, що до того класу, який історично називається елементарними частинками. Хоча в більшості вони не є елементарними. Це щось таке, що має певні характеристики. Що має маленький розмір, оцей приблизний, да? Має певну масу, певний заряд. Хто знає заряд електрона? Скільки? А число не знаєш, скільки він складає? Кулонів, правильно, колективним визначили 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. Тобто це дуже і дуже мало, якщо порівняно до кулона. Тут це насправді через те, що кулон – це дуже і дуже великий заряд. І, ну, ще раз кажу, дарма, що там якесь, воно начебто маленьке в наших одиницях, які ми вимірюємо, але це число. От так само масу. Якщо виміряти в грамах, то електрон важить 10 мінус 32, по-моєму, степені грама. Ну, ну дуже мало. Дуже мало. Але конкретне число. Ми можемо його зважити. От смисл в тому, що ми можемо його зважити. Ну, потім там появились пізніше такі характеристики квантові, які там спін, парність і ще. І от я їх сюди вписав, щоб вони просто є. Але не буду грузити, бо довше про це розказувати. І дуже важливо є те, що елементарні частинки – це ті, які взаємоперетворюються. От історично відноситься до елементарних частинок те, що може взяти і зникнути. От щоб взяло і зникло ядро урану, ну, тяжко можна це виявити. Але протон спокійно можна стукнутися із іншим протоном і зникнути. Ну, з протоном це буде, хоча такий процес теж можливий. А ні, він не зникне, із нього народиться щось інше. Інші частинки, тобто енергія нікуди не дінеться, вона священно зберігається. Це згадав, що не вписав цю відому формулу, але всі, мабуть, знають, що є дорівнює МЦ квадрат, да? От енергія, маса чітко пов'язані, і вона нікуди не дівається. Якщо є енергія, то вона або вилетить в якості кінетичної енергії, або утворить якусь масу. От МЦ квадрат. І обов'язково вона збережеться. Але ви, якщо у вас на вході є електрон і позитрон, і вони мають високу разом енергію, тобто вони біжать дуже швидко, у них кінетична енергія багато. Я сподіваюся, нікого не лякаю словом кінетична енергія. Хто в школу фізичну ходив і фізику вчив, знає, що таке кінетична енергія. То електрон і позитрон можуть зникнути. А після цього отуди вилетить там тисяча протонів. Ну, як правило, так не буває, що тисяча протонів, але тисяча інших частинок, серед яких не буде ні одного от того протона, електрона і позитрона. Ті електрони і позитрони, які були на початку, вони точно зникли. Це не значить, що всередині в електроні і позитроні знаходились інші частинки. От що має, треба бути важливо. Розумієте? Ну і отак, коли я там розказав трошки начебто, що історично називається елементарними частинками, і от далі про них, про конкретно з них, певні буду з них буду говорити. Чого їх виявилось багато? Через те, що от протон, електрон, нейтрон, вони були відкриті десь, ну, 20-х, 30-х років, нейтрон вже в 30-х, але електрон ще взагалі в 19 столітті, ну, а ті всі на початку 20-го. І вони були такі, ну, не зовсім такими. Ну, це було нове явище, да? Нова галузь, і відкриття давались на початку складно, тяжко було видіти, що це справді частинки. Але їх справді багато почали відкривати тоді, коли зрозуміли, що на нас весь час спадає космічне випромінювання. Не тільки. Не тільки. Тобто, слово радіація, таке страшне, чого всі бояться, ми весь час під нею знаходимося. Ми нікуди від неї дітись не можемо. Весь час нас опромінюють з космосу, навколо якісь там радіоактивні матеріали теж. Але саме головне, що нас з космосу теж випромінюють. Весь час. Очевидно, в космосі цього незмірно більше. Треба розуміти, що від нього рятує атмосфера. Через те, що атмосфера, це нам здається, що це такі ерунда. Тут повітря, та що тут такого. Але атмосфера – це дуже хороший захист. От одна атмосфера – це який тиск? А в грамах на квадратний сантиметр – це скільки?
кілограм на квадратний сантиметр. Саме так. Це 1000 грам на квадратний сантиметр. Тобто, щоб ви розуміли, що це стовп води висотою 10 метрів. Тобто, над нами кількість речовини, яка еквівалентна 10 метрам води. Розумієте? Тобто, ми, порівняно з тими, хто в космосі, порівняно з космонавтами, ми захищені, вважайте, що ми нирнули на 10 метрів. Через те ми захищені від цього. Але до нас все одно багато що долітає. І коли, от я зараз скажу, отак от виглядає, десь я тут собі вставив картинку. О! Це, звичайно, моделювання, це не фотографія, але це дуже непогане моделювання, і отак воно насправді є. Тобто десь там в космосі летить достатньо високоенергетична частинка, найбільша кількість – це протони. І воно об щось стукається весь час. Тобто воно, ну от уявіть собі, що ви сильно розігнались, да? Але перед вами натовп людей. Вас все одно зупинять. Ви об одного стукнетесь, його штовхнете, повалите, другого повалите, третього. В кінці кінців ви поступово сповільнитесь і сповільнитесь ви. Але при цьому багато кого розштовхаєте. А той, кого ви першого штовхнули, він ще когось штовхне. Оце та сама картинка, бачите? Був перший один, а потім воно так розлетілося. І ті, які долетіли вниз, вони вже мають енергію набагато меншу. Бо сумарна енергія абсолютно та сама. І тепер дивіться, до нас все одно дуже багато хто долітає. І коли почали розвиватись техніки, як зареєструвати які-небудь досліди в ядерній фізиці, то ну, виявилося, що навіть якщо ви ніякого досліду не робите, типу досліду Резерфорда, да, коли там не ставите рядом те джерело радію, куди вилітають альфа-частинки, ви з ним нічого не робите, а там все одно якісь частинки пролітають. І пролітають в основному вертикально, зверху вниз. Тобто є космічне випромінювання. І коли це космічне випромінювання почали аналізувати, і все більше і більше, я кажу, що розвивалась техніка. На початку були абсолютні прості лічильники. Попало, не попало. Лічильник Гейгера є такий, коли він тріщить. Да, там, він, є частинка чи нема, він знає. Одне єдине. Є розпад чи нема. Але потім з'явились трекові реєстратори, які показують ще й слід. Ви бачите, що щось прилетіло. Їх там дуже багато різних типів. Я написав, от один з таких малюнок. Ви бачите, так воно виглядає всередині. Всередині воно фотографує отаку от картинку, що там прилітають якісь частинки. Дуже швидко люди додумали, що його можна помістити в магнітне поле. Чим це дуже класно. Дуже інформативно. Бо якщо у вас є магнітне поле, то ви зразу бачите, що є частинки нейтральні, які на магнітне поле не реагують. А заряджена частинка в магнітному полі обов'язково буде повертати. От, ще раз, хто все-таки фізику у школі не зовсім прогуляв, мусить знати, що в магнітному полі частинка заряджена електрично завжди закручується. Вона викривлює свою траєкторію. Ну, от ви бачите, що є всякі закручування. Мало того, напрямок, куди вона закручується, залежить від заряду. Якщо летять зверху, то там поставити ви магнітне поле, одні полетять вправо, другі вліво. Ми точно знаємо, що вправо полетіли позитивно заряджені, а вліво полетіли негативно заряджені. Мало того, по кривизні цього радіусу можна визначити його певні параметри. От, ну, точно можна визначити відношення заряду до маси. О! А це значить, що враховуючи те, що виявили, що майже всі елементарні частинки мають заряд, кратний заряд електрона. Найчастіше це або такий самий, як заряд електрона, або такий самий, як заряд протона. Отак, плюс-мінус. І це дало дуже багато інформації. Ну і почекайте. І один з них таких частинок були каони, до яких я йду зараз, да? Звідки взялись каони? Каони – це скорочення від К-мезони. Мезони – частинки, які були передбачені теоретично. Взагалі в 20 столітті дуже мало насправді було відкриттів таких от знацька. Що взяли, да й відкрили. Знаєте, от, як правило, щось передбачалось, а потім його шукали і знаходили. Зненацька це було відкрите, радіоактивність була відкрита зненацька. Це правда.
А от, але це було зроблено в кінці 19 століття. А абсолютна більшість потім відкриттів були зроблені з передбаченнями. І мезони були передбачені Юкавою, це такий вчений з Японії, який будував теорію, намагався придумати теорію, яка опише, як протон і нейтрон тримаються разом в ядрі, що їх утримує. Він будував теорію для цих сил. Для того, щоб ця теорія працювала, вона відповідала тим стандартам, які вже почали панувати, квантовій механіці. Квантова механіка вилізла і дуже сильно влізла в наше життя. То потрібно було, щоб були частинки, носії цієї взаємодії. Тож я казав, що має бути обов'язково носії взаємодії. Треба, щоб хтось когось випромінив, а потім хтось інший поглинув. Неможливе інше передача взаємодії. От носії взаємодії цієї ядерної, яка дуже сильна, назвали мезонами. Юкава їх назвав мезонами. Він приблизно оцінив їхні властивості. В першу чергу оцінив масу. І це мала бути маса десь приблизно в 200 разів важча за масу електрона. І що парадоксально, що буквально через пару років, якщо не помиляюсь, десь в 35-му році він зробив це передбачення, а десь там в 37-му в космічних променях знайшли частинку, яка має таку масу. От і назвали їх мезонами. Але, правда, дуже швидко виявили, що ці частинки не можуть бути тими передбаченими Юкавою, бо вони ігнорують ту ядерну взаємодію. Вони не взаємодіють з ядром. Тобто вони взаємодіють з протоном тільки електрично, бо той заряджений, і той заряджений. А от тої ядерної взаємодії вони не відчувають. Часто їх назвали мюмезонами, на початку їх назвали мюмезонами, да? І потім поступово перейменували в мюони. Да? Пізніше були знайдені інші мезони, які правильні, які відповідають тій теорії Юкави, і їх назвали пімезонами. В основному грецькі літери якісь там використовують. Назвали їх пімезонами. Так, да. От, взагалі в мене там, я через не дарма питав про те, що мені дали годину, да? Я так трохи розраховував цю годину. Зараз я скорочусь. Значить, тепер пімезони, да? І потім в тих самих космічних променях знайшли купу інших мезонів, теж мезонів. Мезони – це значить, що ті, які відчувають сильну взаємодію. От мюмезон, якого першу назвали мюмезоном, він – це точно така сама частинка, як електрон, тільки то, що важча. От надзвичайно подібна до електрона. І розпадається на електрон. Розпадається на електрон і випромінює 2 нейтрино. І... Але ж сильну взаємодію не відчуває. Але знайшли багато частинок тих, які відчувають сильну взаємодію. І при цьому мають певні там статистичні властивості, мають спін цілий, це квантова характеристика, не будемо туди заглиблюватися зараз. І вони всі називаються мезонами. Тільки є різні. От є пі-мезони, є там ка-мезони, про які будемо сьогодні балакати, є ро-мезони, ета-мезони, багато всяких. Де-мезони потім пішли, багато, не буде. Тепер, і от дивіться, які частинка ка-мезон. Це частинка, яка відноситься до так званих В0 частинок, якщо вона нейтральна. Бо потім колони були і знайшли, які і позитивно-негативно заряджені, їх 4. Є 2 каони нейтральних, і є 2 каони заряджені, плюс і мінус, К плюс і К мінус, і 2 К0. Значить, К0, оця частинка, про яку ми будемо говорити зараз, вона відноситься до так званих В0 частинок. Чого В0? Через те, що в тих емульсіях, от там тільки розглядали, коли задали треки і сліди, знайшли дивні сліди. Коли у вас є слід частинки, яка налітає, вона явно щось стукнула, а потім все зникло. А через деякий час у вас появилось дві пари отаких вилочок. Латинська літера В. Через те В. А оскільки вони нейтрально нейтральні, бо отут слід не залишає. Слід в емульсії залишає тільки заряджена частинка. Нейтральна слід не залишає.
оскільки нейтральний слід не залишають, але потім розпадаються, то вони нейтральні, але В, В0. Вони розпадаються на оті пі-мезони, про які я казав. Ну і потім залишається тут протон. Взагалі протон – це такий і нейтрон, такі хитрі частинки, які називаються не мезони, а баріони, баріонами. Є два типи частинок, які відчувають ядерну взаємодію – мезони і баріони. Так от кількість баріонів завжди зберігається. Мезонів може бути скільки хоч, вони можуть зникати, народжуватися, таке. А кількість баріонів завжди зберігається. Завжди. От їх стала кількість у світі. Ні, вони як можуть зникнути або народитися? В парі з античастинкою. Тобто от сума, алгебраїчна сума по баріонах, завжди число більше за нуль. Ви можете додати плюс одиницю, мінус одиницю, але сума залишиться завжди одна і та сама. І через те, от В0 частинка, та яка баріон, називається гіперон, лямбда 0 гіперон. Звичайно, в треку воно не так красиво виглядає, ну, от є ще інші такі частинки, теж, які... Зараз я повернусь до цього, через те, що це так звані частинки, так звані дивні частинки. От зараз... Але я хотів показати, що в треках воно, звичайно, виглядає не так красиво. Отак воно виглядає в треках. От в цьому люди розбирались. Але акуратненько сиділи, розбиралися, розглядали під мікроскопом. І виглядаючи під мікроскопом, можна визначити, яка була енергія в частинки. От я, з якою швидкістю вона рухалась, через те, що там фотоемульсії різні зернятка утворюються. Ну або так ось. Це видно, що в магнітному полі, бачите? Одні закрутились в одну сторону, другі в другу сторону. От щось тут високоенергетичне стукнуло, щось полетіло, і воно по дорозі народжує ще чогось там. Тобто щось дуже високоенергетичне летить, от я кажу, біжить хтось дуже такий гарячий через натовп і розпихує направо-наліво. От він направо-наліво розпихує всіх і народжує нових. Але позитивні направо, негативні наліво. Ну, а тут воно вже підписано. Ось так виглядає, дивіться, процес народження К0 мезону. Ось, бачите, влетіла одна частинка, когось стукнула, полетіло дві інші частинки, але полетіла ще третя, оця от сюди. От. Вона трошки пролетіла і тут розпалась. Тут вона летіла як нейтральна, а потім утворила дві заряджені. Одна плюс, друга мінус. Класичний В0. Ну, і ще якісь там підписи, добре, не будемо цього розглядати, значить повернемося до оцих частинок теж. Тут ось приклади, тут дивіться, тут теж є лямбда. Взагалі, мабуть, я далі подивлюсь, зараз скажу. О! Чого каони відносяться до так званих дивних частинок? Дивність... Придумали таку характеристику. Ще один заряд назвали. Заряд дивності. Бо частинки ведуть себе дивно. Вони виявили, що ці В0 частинки часто густо, в переважній більшості вони народжуються в парах. Ну або може бути, що не завжди В0, тобто як може бути, що народжується одна заряджена, друга нейтральна, або дві заряджені, або дві нейтральних. Але смисл в чому, що дивні частинки завжди народжуються в парах. А потім, пролетівши трохи далі, вони розпадаються кожна сама по собі. Але оскільки народжуються в парах, то це значить, що є певний заряд, який зберігається. Це значить, що алгебраїчна сума завжди зберігається. В одного є плюс, а в другого мінус. Тільки то електричний заряд, а це заряд дивності. І народитися вони можуть тільки в парі, в ядерній взаємодії, яка, як ви помните, найсильніша. От є, крім гравітації, яка діє на космологічних масштабах, є три типи взаємодії, які діють в ближчих відстанях. Ядерна – це взагалі діє тільки в ядрі. На дуже короткій відстані. Є так звана слабка взаємодія, я трохи далі про неї скажу, яка діє на відстанях іще в 1000 разів менших, ніж розмір ядра. Ну і електромагнітна, яку ми всі знаємо. Так от, ядерна набагато сильніша, вона навіть приблизно в 100 разів сильніша навіть за електромагнітну взаємодію. І через те процеси народження, от реакції, які відбуваються завдяки ядерній взаємодії, вони найбільш інтенсивні, ну бо сильна взаємодія. І через те оцих частинок народжується достатньо немало, бо вони приймають учасники ядерної взаємодії. Їх народжується достатньо небало. Але, повертаючись до теорії,
до квантової механіки. Якщо у вас ви учасник цієї ядерної взаємодії, то це значить, що розпастись вона може розпастись, ну, законом збереження енергії, вона важча за дві інші частинки, через те вона мала б розпастись. Але якби цей розпад теж відбувався завдяки ядерній взаємодії, а вона дуже інтенсивна, то вона б розпалась майже відразу. Такі частинок теж дуже багато, які народжуються і майже відразу розпадаються. За дуже короткі часи, там 10-22-23 степені секунди. Таких частинок теж сотні. Але ці живуть довго. Ну там 10-10 степені секунди, 10-8 степені секунди. Для нас це все-таки коротке, але ви усвідомите, що це приблизно в мільйон мільярдів разів довше, ніж відповідно до попередньої частини, тобто надзвичайно довго. І в цьому полягала дивність, що народжуються вони в сильних взаємодії, а розпадаються тільки по слабій. А через те живуть оті мільярди разів довше. А відповідь прийшли, придумано власне таку, що сильна взаємодія шанує оцей заряд дивності, і через те в сильній вони народжуються тільки парами. Але розпастись то вони в парі не можуть, бо вони дуже швидко розлетілись, і розпастись мусить кожен сам по собі. А сам по собі вони ж можуть розпастись вже по сильній взаємодії, не можуть, можуть розпастись тільки по слабкій. І завдяки цьому вони живуть в мільярд раз довше. І от К0 – це одна з таких частинок. Але її пізніше називали К0. На початку виявили, що є два типи частинок. Одну називали тета-0, а другу тау-0. Ідентифікували їх тим, що одна розпадається на два піони, два пі-мезони. Може бути, знову ж таки, 2π0, або π+, π-, головне, щоб заряд був. Бачите, алгебрична сума заряду 0. А ця розпадається на 3. Але при цьому мають дуже рівну масу. Народжуються в однакових пропорціях, в тих самих реакціях. Тобто, з одного боку, це начебто та сама частинка, а з другого боку, це начебто не та сама частинка. І це називалось тета-тау проблема. І все-таки через деякий час прийшли до висновку, що це, мабуть, одна і та сама частинка. Одна і та сама. Але от має дивні властивості, бо має дві моди розпаду. І це веде до дуже таких цікавих спостережень. Кого не лякають графіки? Я дуже сподіваюся, що нікого не злякаю графіками. Але в фізиці без них обійтись не можна. От дивіться, у нас є дві осі. От по цій осі у нас відмічений час. А отут у нас відмічена кількість цих частинок, яка у нас є. Ну, насправді це кількість відліків розпадів, але вона завжди пропорційна кількості частинок. І от ми бачимо, що у нас йде спочатку, ми бачимо розпади тільки на дві частинки, на два піони. Чого? Через те, що вони відбуваються набагато швидше. Їх відбувається набагато більше, ми бачимо тільки їх. Але дуже швидко розпади на два піони припиняються. І починаються розпади тільки на три. А тут йде зменшення з іншою швидкістю. Тут, бачите, тут швидкістю з однією, набагато крутіший графік. А тут з меншою швидкістю. І через те виходить таке, що знову ми приходимо, що частинка то начебто одна, народжується вона як одна, але розпадається як дві. З двома різними властивостями. То знову ж таки, всередині вона містить дві інші частинки. Але вона не містить. Вона просто може бути нею. І це... Оце і є, як на мене, надзвичайна краса квантової механіки. Що це, ну, одне й те саме може бути різними речами. От я завжди наводжу порівняння до людей. Якщо от в цьому колективі ми візьмемо, але ми можемо відсортувати нас по-різному. Один раз ми можемо сказати, хлопчики направо, дівчатка наліво. І ми якось нас розділимо, да? А другий можемо сказати, що блондіни направо, брюнети наліво. І це буде зовсім інший поділ. Залежить від того, хто ділить. Так от виявляється, що відповідно до одної взаємодії, до ядерної, це К0, ну і є її античастинка антиК0. А відповідно до другої взаємодії, до слабкої, це... В цьому придумали пояснення. Це, ну, назвали їх спочатку там К1 і К2. Ну, на початку називали К-long і К-short. Англійською мовою довгий і короткий.
Один живе коротко, а другий живе довго. І, ну і значить, я ще кажу, залежно від того, хто ділить. Один ділить по слабкій взаємодії, і там кейлонг і кейшорт. А другий ділить по сильній взаємодії, і там каноль і антиканоль. Але це одна і та сама субстанція. Один і той самий об'єкт. Він насправді всередині дуже складний. Але це одне і те саме. І от перше. І потім пішли, якщо ми прийшли, придумали таке пояснення, от тут я написав, бачите, два різні такі речі, що у нас кейшорт розпадається на два піони, а кейлонг розпадається на три піони. Але цей живе в 100 раз довше. Тут 10 мінус 10 степені секунди, а цей 10 мінус 8 степені секунди. Там більше навіть, ніж 100 раз. Придумали таке пояснення, тут ось написав формули перші, ну не можна без них, повірте мені, ну не можна. Бо квантова механіка, інколи кажуть, що це там перші книжки називалися, що це хвильова механіка, це неправда. Квантова механіка – це наука про хвилі, там хвильові властивості завжди присутні, але це вона. Але суть не в тому, що це наука про стани. У вас є простір станів, у нас є два можливих стани, але поділити ви їх можете по-іншому. В одному випадку блондини брнити, в другому хлопчики дівчата. Можна ще по-різному поділити, там за спортивними подобаннями, якимись там ще якимись кулінарними, як хочеш, але у вас є два стани. Ну і математично це записується, що от цей дорівнює цей плюс цей пополам, один, ну, кейшорт дорівнює каноль мінус антиканоль, оця рисочка зверху означає, що це антиканоль, мінус поділити на корінь з двох. Корінь з двох потрібен для нормування. А кейлон – це каноль плюс каноль поділити на антиканоль поділити на два. І це, відповідно, може бути зворотнє повідомлення. Таке перетворення. Потім почали різні там теоретичні розгляди, влізла туди так звана ЦП-симетрія, їх трохи перейменували на К1, К2. Отут ті самі напрямки, але формула тільки написана навпаки. Тепер у нас не К1, К2 – це аналог кейлонг, кейшорт. Але тепер не К1, К2 визначається через каноль і антиканоль, а каноль і антиканоль визначається через К1, К2. Ну і тут ототожнили, що тета – це К1 розпадається в два піони, а тау – це К2 розпадається в три піони. І саме цікаве те, що, розумієте, які полізли далі. Ну, я ж кажу, надзвичайно, як на мене, красиві і цікаві ефекти. Хорошо, повірили, хорошо, приймемо так. Це не може бути без наслідків. Бо виявляється, що у нас полізли такі проблеми. Да? От дивіться, тут я намалюю його. Бачите, презентацію робив вночі через те, що послідовність слайдів не зберігається. Я прошу пробачення, але так склалося. От дивіться, смисл в чому, що у нас К1 живе набагато менше. Набагато менше. А це значить, що через деякий час у нас в тому початковому стані, який був, який народився в сильній взаємодії, але значить народився К0, і це К1 плюс К2 пополам, в рівних частинах. Але один із них набагато швидше розпадається. Якщо ми отут їх народили, і отут на початку тільки розпади на два піони, в основному. Ну, є там на три піони, їх набагато менше. І ті, що на два піони, ну, дуже швидко розпадаються. Через час, ну, достатньо короткий, з порівняною з часом життя другої частинки, бо це в 1000 разів більше, ну, в 500 там приблизно, там, да, в 500. Як спочатку казав 100, а потім сказав 1000, насправді десь приблизно в 500. То виявляється, що ці вже перші всі розпались. Вони всі вимерли. Залишився тільки другий. Але парадоксально, що відповідно до цього попереднього цієї формули, у нас залишились тільки другі. У нас народився оцей, рівна форма така. Потім одні вимились. А відповідно до цієї формули, якщо оці вимились, да, оці вимились у нас. Це ось тут вони. К1 вимились. Залишився тільки К2. То ми тепер можемо повернутися до цієї назад формули і казати, що К2, він навпаки входить і він складає, він К2 навпаки, отут він виписаний, він складається із К0 і антиК0. К2 – це калон. Розумієте? У нас, ми робимо зворотнє математичне перетворення,
Ну, математичне перетворення то можна зробити будь-яке, але от це перетворення зробить той, хто робить перевірку. Ну, як в картах. Всі блефують, а потім перевіряють. Да? От хто робить перевірку? А перевірка – це взаємодія. Тобто, якщо ми потім поставимо які-небудь речовину, на які воно може взаємодіяти, взаємодіє посильні взаємодії, які буде ділити вже по-другому, не К1 і К2, а на АК0 і антиК0, то у вас в потоку частинок, які народились тільки К0, у вас через деякий час знаходяться антиК0. От чому парадокс, що у вас ви народили частинки, вони трохи перелетіли в вакуумі, нікого не трогали, частина з них розпалась, але в тому, що залишилось, через деякий час у вас знайшлись античастинки. Ну, сюрреалізм, ні? Але так має бути. Перевірили, поставили досліди. Чи це К0, чи антиК0, можна перевірити. Ну, це для цього треба поставити шматок речовини, де треба перевірити, чи появляться оці лямбда-0 гіперони. Лямбда-0 може бути народитися тільки в реакції з антиК0 на протонах. А в речовині у нас є тільки протони. У нас антипротонів нема. К0 міг би народити лямбда-гіперон з антипротоном. А це значить, що поставили такі досліди, подивились, да, вилетів лямбда-гіперон. Значить, появилися антиканоль. Ну, фантастика, ні? Фантастика, але правда. От дивіться, фантастика, але правда. І цьому є пояснення. І воно математично надзвичайно красиве. І воно правильне, воно підтверджується. Мало того, потім і виявилося, що якщо так подумати, от почекати, да, то у вас народились тільки К0, от подивно, це ймовірність, от виходить математичний наслідок цього. Якщо у вас отут ви народили тільки К0, да, і отут у вас два графіка. Верхній, от тут навіть не кількість частинок, а смисл в тому, що оця субстанція, яка в момент перевірки куди перебіжить. Тобто ймовірність того, що в момент перевірки вона вибере красивих чи розумних. Тобто в момент перевірки, чи вона проявить себе як К0 чи антиК0. І на початку вони всі народилися, от два графіка, це ймовірність того, що вона проявить себе як К0, а вниз це те, як вона, що вона себе проявить антиК0. На початку вони всі народились як К0. І ймовірність того, що вона проявить себе як антиканоль, дорівнює нулю. Оцей графік починається з нулю, а цей починається з одинички. Ймовірність 100%, що це К0. Але з плином часу ймовірність того, що вона захоче бути К0, вона меншає. А при цьому появляється ймовірність того, що вона захоче бути антиканоль. І воно поступово зводиться до кількості, отак, до серединки, що вона, ну, буде ймовірність пополам, чи К0, чи антиК0. Ну, одне, але це буде вже не 50% того, що, ну, а тепер повертаючись до кількості частинок. Кількість цих частинок вже буде не по 50%, а по 25%. Через те, що половина цих частинок вимилась через розпади К1, К-шорта. Я розумію, що зараз воно таке все насипане, і весь час треба, не знаєш, що один раз треба по одному аналізувати, а другий раз по другому. Але в цьому і полягає робота науковця, щоб акуратненько сидіти і розбиратися. І коли ти з цим живешся, то ти розумієш, що це надзвичайно стройна, надзвичайно така узгоджена картина, яка прекрасно себе підтверджує. І це підтверджується експериментом. Оце підтверджується експериментом. Мало того, ну, тут схема експерименту, що тут ви їх народжуєте, да? Ну, а потім через деякий час ви тут їх перевіряєте. Да? Мало того, що я хотів сказати, отут появляються навіть ті хвилі, про які я казав. Через те, що хвилі справді в квантовому світі завжди присутні. Весь квантовий світ, він дружить з синусами і косинусами. Він там везде без перестанку. В всьому квантовому світі синуси і косинуси без перерви. Синуси і косинуси. Якщо з ними оперувати 5 хвилин, от, значить, якщо з ними оперувати, то у вас появляться отакі от хвильки. Да? Тобто у вас вийде, що вона, ймовірність того, що ви знайдете К0, вона навіть буде в певний момент менше за 25%, а потім більше, а потім менше. Воно в кінці кінців все одно прийде до 25%.
Ймовірно, що це буде антиконтроль, воно буде більше за 25%. Повинно бути. Оце теж було намальовано теоретично наперед. Потім поставили експеримент, щоб це перевірити. Тоже непростий і не дешевий. Знайшли. Воно не так красиво виглядає, але справді так. Розумієте, от ви оці кривульки знайшлись. От такі кривульки називаються осциляції. Тут я їх тут підписав. Хтось, хто, можливо, чув, ще одна така дуже популярна тема, це осциляції нейтрино. Нейтрино дуже продуктивна в плані Нобелівських премій частинка. Дуже, мабуть, ні на одну, ні по одній частинці не видали стільки Нобелівських премій, як по нейтрино. І нейтрино теж проявляють отакі от кривульки. Нейтрино одного сорту, пролетівши трохи, передумує будь цього сорту, перетворюється на нейтрино іншого сорту, потім вертається назад. І залежність отака от хвилеподібна, синусоїдальна. Отак от. І інші частинки теж себе ведуть, такі от, існують осциляції інших, там B0 мезонів, D0 мезонів теж є. Є частинки. Ну, тут ще це пояснення, як за тими кварковими моделями, от як можна пояснити, тут написано, що там всередині летіли, що один каон складається з двох кварків, потім один з них випромінює W плюс бозон, перетворюється на інший кварк, а цей W плюс бозон поглинається парою його кварка, потім він перетворюється в ще якийсь там інший, потім вони ще обмінюються одним, в результаті вони перетворюються на античастинку. Тобто цьому є пояснення в картинці, от тій першій, що я сказав, яка в світі її складається з кварків і антикварків. Прекрасне пояснення, все узгоджується. Я дякую за увагу. Якщо є питання, якщо на них є час. Володимир Станадій, заслужений лектор від науки. Він читав 6 лекцій, це вже 7, тобто це просто чемпіон. Питайте, поки не пишуть. Це питання, а практичне. О, бачите, от, всі до цього зводяться. От відкрили ми той бозон Хіггса, ну а нам з того що? Ну, ви пам'ятаєте, що вам казав, що сказав Томсон 130 років назад? Знайшли виділеним електрон. Безполезна віч до невозможності. А виявилося, що настільки полезна, що все, ви розумієте, вся електроніка без електронів неможлива. Якби ми не розуміли, що є електрони, ми б нічого цього не побудували. Що буде далі, ми не знаємо. Де воно, да, от, але усвідомте одну річ, що це взагалі загальна риса науки. Ви щось досліджуєте, не знаючи, де ви його застосуєте. Ви просто досліджуєте через те, що вам цікаво. Просто, от банально. Але це має побічно купу наслідків. Наука трохи подібна до спорту. Ви біжите через те, що вам просто хочеться бігти, і хочеться бігти швидше, ніж сусід. Ви хочете бути чемпіоном. От науковці теж, я вам скажу, в певні моменти, коли щось гаряче, по тих осциляціях нейтрин, коли вони були підтверджені, в сайт, де публікуються ці препринти про ці статті, в 90-х якомусь там, в другій половині 90-х років, кожен день появлялося 20 публікацій. От було таке, що їх проглядав регулярно. Кожен день 20. Всі намагалися пояснити, я перший. Я знаю, і я розумію, і я розумію. Розумієте, це таке, що начебто трохи подібне до спорту. Але побічних наслідків настільки багато, що просто страшне. Бо коли діти займаються спортом, то вони здоровіші. Вони не п'ють і не курять цей час. Вони, розумієте, от, вони займаються тим, що корисне, а не тим, що не корисне. А крім цього, наука має ще й більше. Вони при цьому, от я повертаючись до дітей, вони при цьому знайомляться, їздять в інші країни, познають інші країни. Ну, це сприяє миру, злагоді і всьому іншому загальному розвитку, інтелектуальному теж. В випадку з знанням теж ми дізнаємо щось більше, ми розвиваємося інтелектуально. Але економічний ефект від цього є теж надзвичайний. Бо для того, щоб побудувати великий ядерний колайдер, розвинули техніку магнітів. Там побудували магніти, які працюють майже при абсолютному нулі, там при 2 кельвинах. Якби не будували той адронний колайдер, вони б нікому нафіг не були потрібні. Якби ніхто їх не пробував будувати. Але вони потім застосовуються в інших речах. В медицину це стільки вилізло, як я не знаю що. Для дослідження елементарних частинок набудували прискорювачів, які
невідомо були наші потрібні. А зараз є види раку, які на прискорювачах лікуються з ймовірністю 98%. Просто треба знати, як опроміниться все. Ви ніколи не знаєте, де ви його потім застосуєте. Але що побічно у вас є технічний розвиток, і технічний розвиток надзвичайний. Фірма ніколи не буде вкладати, комерційна фірма майже ніколи не буде вкладати гроші в те, що не дасть ефект відразу. Це завжди дають отакий фундаментальний розвиток, дає дослідження заради дослідження. І тільки це. Я відповів? Ми подякуємо вам.